опля, смажена картопля. Айоу, дівчинка, залиш свого хлопчика. З Євгеном ми сьогодні смажимо коробчика. Опля, опля, це вам не смажена картопля. Із ніжним пюре з хрустким салатом. Їж та кайфуй з нашим форматом. Ми приготуємо цю страву, кожен критик буде рад. На його кухні завжди є запах свіжих трав. Євген до риби їх додав. Дівчинко, давай мерщій, не гай часу. Поки страви готуються, відчуй цей смак на всю. Картопля товчена з коробчиком під соусом. Це смачне поєднання, просто космос. Опля, опля, це вам не смажена картопля. Неси тарілку, зараз буде гастротопчик. Опля, опля, це вам не смажена картопля. Бо це не просто їжа, це мистецтво, хлопчик. Опля, опля, це вам не смажена картопля. Неси тарілку, зараз буде гастротопчик. Опля, опля, це вам не смажена картопля. Бо це не просто їжа, це мистецтво, хлопчик.